Доброго дня, в ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. 27 батьків учнів Борщівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів, що в Городоцькому районі, сьогодні приїхали у райцентр на зустріч із секретарем та начальником відділу освіти Городоцької міської об'єднаної тергромади, до якої входить село. Вимагають не закривати їхню школу. Як розповіла мама шестикласника Іванна Гріх, з 1 липня школу можуть реорганізувати, а дітей відправити на навчання у сусіднє село Турчинці. Батьки проти, бо, кажуть, їхній навчальний заклад у кращому стані, а дітей у ньому більше, ніж в сусідній школі. Є твердопаливний котел, де дітям тепло в школі, є їдальня, якою всі задоволені, і діти, і батьки наші. Є також і вчителі. І школа, вода є, всі відповідні умови. А чого немає в сусідній школі? Ну, перша проблема – там немає води, там не підведена вода. Там опалення немає, там електричне опалення. Немає санузлів в приміщенні. Це є проблема. Основна проблема, чому вашу школу мають реорганізувати? Що вам сказали? Проблемою сказали нам, що це є, що в нас відсутній спортзал. Начальник відділу освіти Городоцької міської об'єднаної тергромади Сергій Рибак повідомив, питання реорганізації школи зараз перебуває на етапі обговорення. З 1 липня Борщівський навчальний заклад, як і ще 20 таких, має бути переданий на баланс міської тергромади. Що буде з цією школою далі, знає Надія Драганчук. Зараз вона працює у Городоцькому районі і подробиці розповість у підсумковому випуску новин. Вдруге перенесли розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Посадовець знову не з'явився на слухання справи. Михайло Кривак оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня за рішенням Хмельницького міськрайонного суду чиновника визнано винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Посадовця оштрафували на 10 200 гривень та позбавили права керувати транспортними засобами терміном на 1 рік. Нагадаю, правоохоронці затримали секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака в ніч проти 16 січня. Чиновник повертався з сімейного святкування. Наступне засідання у справі Михайла Кривака відбудеться 6 червня. Завтра, 15 травня, в Хмельницькому вода буде непридатна до споживання. Міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомив директор підприємства Віталій Кавун. З 10 до 17 години вода буде непридатна для вживання та приготування їжі. Після 16-ї хмельничанам рекомендують почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах, щоб покращити якість промивки, повідомив Віталій Кавун. У Хмельницькому залишилося 58 багатоповерхівок, де ще є сміттєкамери. Вони є в усіх мікрорайонах міста, окрім Озерної. Заварити там сміттєпроводи комунальників планують до 2020 року. Натомість хочуть встановити сучасні сміттєбаки, а в середмісті – підземні контейнери. Вже на початку червня встановимо перших 2 підземних контейнери. Їх виробник – португальська фірма. В Україні таких поки що ще немає. 250 тисяч за один контейнер на 3 куба. Підземний. Наразі є проектно-кошторисна документація на 3 місця, буде остаточно вибрано 2 вже на днях. Будуть встановлені лише в центральній частині міста, в тих місцях, де взагалі по нормах неможливо розмістити контейнери відкриті. Чи зможе Хмельницький повністю відмовитися від сміттєпроводів і де саме мають встановити підземні контейнери, дивіться у наших наступних випусках новин. Сьогодні о 15-й годині розпочинається голосування за фіналістів міжнародного танцювального конкурсу серед музейників. До фіналу потрапило відео Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Як повідомив його директор Олександр Заремба, кам'янчани змагатимуться зі своїми колегами з Австралії, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Нової Зеландії, Канади та Мексики. Переможця обиратимуть онлайн-голосуванням на офіційному сайті конкурсу. Зараз ви бачите уривок відео, яке підготували кам'янецькі музейники.
А також сайт, на якому можна проголосувати. Голосування на сайті, що ви бачите на екрані, триватиме до 15-ї години вівторка. Нагадаю, цьогоріч відбуваються 5-ті світові змагання за звання кращих танцюристів поміж музейників. У них брали участь 48 музеїв з 14 країн світу. Хмельницький регбійний клуб «Поділля» переміг львівського «Сокола» у третьому турі чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги. Вперше у цьому сезоні хмельничани грали вдома – на стадіоні «Поділля» в обласному центрі. На матчі побувала і наша Надія Драганчук. Поділля та львівський «Сокіл» змагаються за друге та третє місце у чемпіонаті України з регбі серед команд Суперліги. І знову по воротах будуть пробивати хмельничани. Нам зі Львовом грати 4 гри. Навіть по 4 турах ми можемо 2 виграти, 2 програти. Різниця буде все одно важлива. Тому, звісно, вдома треба старатися якомога більше. При тому, що на даний момент ми готові краще за них. Хто ви лучше їх? Ми ще з турнірної таблиці на другому місці, але ще буде сезон тривати аж до осені. Хлопці виклалися на всі 100%. Дякую Хмельницькому, що нас прийняли. Ми їх так само чекаємо у Львові. Ну що не вдалося? Молодий колектив, хлопці грають. Деякі є, що грають по 15-10 років, а є, що по півроку. Є до чого стремитися, є чого навчитися. Перший домашній матч Хмельницьке Поділля виграло у львівського «Сокола» із рахунком 54-3. Наступна зустріч цих команд у рамках чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги відбудеться 26 травня у Львові. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». На цьому ми завершуємо випуск. Залишайтеся з нами. Гарного вам дня!